Ці фото військовослужбовців різних бригад, однак усі вони офіційно вважаються безвісти зниклими. Серед них чоловік Руслан і Юрій. Жінка каже, востаннє спілкувалися півтора року тому. 28 травня 2023 році я побачила відео, де чеченці виставили полонених на опізнання. І я почула голос свого чоловіка, а потім, коли вже далі відео перелисталося, то я побачила його, що він сидить на колінах з перев'язаною головою. Півтора місяця тому я вирішила набити його фото. Ну, не знаю, мені якось, я так відчуваю себе легше, тому що він постійно зі мною. І, тому що для мене він завжди живий, і я знаю, що він живий. А це фото сина Оксани Даніїла. Жінка каже, чоловік пішов добровольцем до Збройних сил України, хоча до повномасштабної війни про службу у війську взагалі не думав. Він навчався в політехнічному коледжі на електрика. Він хотів просто жити. Він зник 6 червня 23-го року. Коли він був там, він мені дзвонив, і ми з ним сміялися, і я не знала, де він. Я думала, що він на навчанні, бо він був веселий, щасливий. В нього була купа планів. Очільниця відокремленого підрозділу об'єднання дружин та матерів захисників України у Миколаївській області Лілія Першина каже, організували виставку спільно з родинами військових 53-ї бригади. Тут зібрано 30 світлин безвісти зниклих воїнів. Сьогодні 30 серпня, міжнародний день пам'яті зниклих безвісті. Це чиїсь сини, чоловіки. І ми всіх чекаємо додому. Ми вирішили привернути в чергову увагу до цього питання. Не тільки пам'ять, а саме це гасло знайти і повернути – це наша мета всіх родин. На цій виставці представлені портрети, які надали нам рідні з різних військових підрозділів родини. Тут і Азов, тут і 79-та бригада, і морська піхота. Виставку вирішили організувати в залі під назвою «Миколаївці на захисті територіальної цілісності і суверенітету України» у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Ця зала, вона дуже влучно підкреслює тематику виставки. Зала розпочалася подіями 2014 року, подіями Майдану. Ще одна співорганізаторка заходу Анастасія каже, такі виставки нагадування важливі перш за все для самих сімей безвісти зниклих. Ми не втрачаємо ніколи надію на те, що вони повернуться, тому що такі випадки є, і вони часті, і ми цьому є свідками. Виставка триватиме до кінця року, розповіла співорганізаторка заходу Лілія Першина. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.